Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Файного ранку новини». За добу у Тернополі народилось 18 немовлят. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 11 дітей – 8 хлопчиків і 3 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Юлія Чорна. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 7 немовлят – 4 дівчинки і 3 хлопчики. Про це розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. За добу в області стало 4 пожежі. У Збаразькому районі в селі Кривчики горів під навіс із стюками соломи. У Теребовлі поряд із господарською будівлею загорілось дерево. У Чортківському районі горіла господарська будівля. І на автодорозі поблизу села Куряне Бережанського району в кузові вантажного автомобіля загорілось деревне вугілля, повідомила речник ДСНС в області Ірина Крупа. Також цієї доби на Тернопільщині 475 разів викликали швидку допомогу. В обласному центрі було 170 викликів. Уночі швидка 2 рази виїжджала на виклики через побиття людей. Одного чоловіка невідомі побили у власній квартирі та ще одного на вулиці. Також вчора ввечері у Великих Бірках Тернопільського району поїзд збив жінку. Вона померла до приїзду швидкої, повідомила старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. Також цієї доби на Тернопільщині знайшли 2 артснаряди часів минулих воїн. Один у Збаражі, місцевий житель знайшов, коли копав яму у своєму гаражі. Другий у Бережанському районі в селі Куропатники чоловік знайшов, коли проводив земельні роботи на своїй присадибній ділянці. Про це повідомив оперативний черговий цивільного захисту населення Володимир Фаріончук. Це всі новини на цю пору. Побачимось!